Вітаю вас! В цьому відео буде розказано про те, як переглянути листи, що вже надіслані з системи SMART. В попередніх відео ви дізналися, як відправити листи на окремі адреси або робити масову розсилку за реєстром бібліотек і за статусом звітів. Для перегляду відправлених листів оберіть в меню Розсилка, Пункт «Реєстр листів. У реєстрі листів знайдете перелік листів, які ви надіслали з s За допомогою фільтрів можна шукати листи за датою відправлення листа, за електронними адресами одержувачів, за темою листа та текстом в листі. Для пошуку листа в відправлених листах наведіть на поле фільтру, за яким будете виконувати пошук, натисніть на ньому і введіть пошуковий запит. Після цього натисніть на зелену галочку. Для того щоб система виконала пошук для перегляду листа. Натисніть на текст синього кольору в стовпчику Текст в новому вікні відобразиться надісланий вами лист. В ньому ви можете скопіювати текст, щоб ставити його в новий лист. Це можна зробити за допомогою правої кнопки миші. Після цього натисніть на синю кнопку закрити. Для того щоб скинути фільтр, натисніть на хрестик. Після цього відобразяться всі відправлені листи. Для перегляду інших листів, що відображені в списку, можна скористатися колесом мишки або правою лінійкою прокрутки. Для видалення листа натисніть на хрести в кінці рядка. Після цього у вікні, що з'явилося, підтвердіть або скасуйте свій вибір. Після підтвердження система Smart автоматично видалить цей лист. Під час роботи з відправленими листами може виникнути необхідність перегляду більшої кількості листів на одній сторінці, для того щоб змінити кількість листів. Тобто рядків відображених на одній сторінці, натисніть на стрілку біля напису 20 рядків на сторінці, і в списку, що з'явився, оберіть необхідну кількість рядків для відображення. Наступного відео буде розказано, як проводити обробку даних в системі SMAR. Дякую за увагу!